Битва стратегій. У Кропивницькому стартував обласний турнір із шахів. У боротьбі за титул найкращого шахіста Кіровоградщини зійшлися 32 учасників – від юніорів до ветеранів шахового цеху. За інтелектуальними поєдинками шахістів спостерігав Володимир Іванченко. Аркадія Миколаєвича учасники турніру між собою прозвали шаховим старійшиною. Чоловікові 88. Шахи всерйоз полюбив, коли вийшов на пенсію. Щодня влаштовує шахові партії з друзями в себе на подвір'ї. А коли ті зайняті, відточує свою майстерність онлайн у віртуальному симуляторі. Вивчив уже більше сотні багатоходівок. Шахи – то як тренажер, сміхається ветеран. Тільки не для м'язів, а для мозку. Це шахмати, це іскусство. Это и спорт, это развитие мышления. Если бы я не занимался бы шахматом, то, наверное, память меня притупила бы такі годи. Шахи чоловік порівнює з еліксиром молодості, адже коли сідає за шахову дошку, знов почуває себе юнаком. От якщо я вдома, мені 88, нога болить, там везде чувствується усталость. А коли я сажусь на шахматы, все болезни забываются. Практически чувствуешь, ти живеш. А от семирічний Михайлик тільки но робить перші кроки в шаховому спорті. У 4 роки до шахового гуртка хлопчика записала мама. Прагнення в юного шахіста амбітні – стати чемпіоном України. Але для початку хоче перемогти в обласних змаганнях. На турнір Михайлик обрав захисну тактику. Я буду вижидати. А далі вже вигравати. Загалом шахісти зіграють 9 турів. На кожну партію відводиться година. За віком шахістів не розмежовують. Досвідченим протистоять юніори. Дітей готують на чемпіонат України. Це найкраща підготовка, коли з дорослими грають, а ще коли їх побідять. Повболівати за шахістів на турнір приїхав президент обласної федерації шахів. Він підкреслив, шахи – елітний вид спорту, хоча немає мільйонної армії вболівальників, як той же футбол або хокей. Тим не менш, в області відкриваються шахові школи. Завдання федерації – підготувати для роботи в них фахових тренерів, а також збільшити бюджет на утримання шахових гуртків. Крім того, у федерації виступають за те, щоб включити уроки шахів до шкільної програми. Хай це буде один раз на тиждень, але це буде офіційний урок в школах. І такий досвід таких республік, як Калмикія, таких країн, як Польща, ряду європейських країн, він є. І якщо багато країн прийшло до того, що шахи корисні як урок в школі, як освітня програма, то, а ми прагнемо до Європи і до передового досвіду, то я думаю, що нам і в цьому треба повчитись. Організаційну допомогу для проведення обласного чемпіонату шахів надало управління молоді та спорту облдержадміністрації. Зокрема, виділило приміщення для шахових партій. Професійний спорт має стати трендом в суспільстві. Наша задача як органів влади – створити умови. Просто має бути альтернатива цим негативним проявам в суспільстві, особливо для молодого покоління, для дітей, юнаків. Обласні змагання фінішують 24 жовтня. Переможець представить Кіровоградщину в півфіналі шахового чемпіонату України. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».